Сьогодні у випуску. Переходиш не на зебрі, сплати штраф. Поліція взялася за пішоходів. Морози на носі. Перевзуватися в зимові шини рекомендують раніше. Новий досвід та співпраця. ТРК «Львів» налагодила відносини з Піднебесною. Підсумовуємо день. Вітаю вас. На ТРК «Львів» сьогодні підписали лист про наміри міждержавної інформаційної співпраці між Китаєм та Україною. Для цього до Львова приїхав надзвичайний та повноважний посол Китайської Народної Республіки в Україні, а також голова Державного комітету телебачення та радіомовлення України. Продовжить Ірина Куненець. Налагодження співпраці в інформаційній галузі між обома країнами – це ініціатива телерадіокомпанії «Львів». Сама ідея визрівала впродовж півроку, оскільки Китайська Народна Республіка відома своїм технічним телевізійним проривом. Ми би хотіли мати таких партнерів, які дали би можливість зробити технічну революцію на телебаченні, тому що це дуже потужна і сильна сучасна технологія. І нам їх дуже бракує. Для цього українська та китайська сторони підписали відповідний лист про наміри подальшої тісної співпраці у сфері телебачення та інформації. Таким чином хочуть зробити Китай ближчим українцям та водночас Україну ближче громадянам Китайської Народної Республіки. Сьогодні хороша подія, аби тут більше дізнались про Китай, більше впізнавали. З іншої сторони, ми також працюємо над тим, аби в Китаї краще почули голос України. Я абсолютно переконаний в успіху цього проєкту. Двічі був в складі делегації в Китаї, і кожен раз ми ті чи інші підписували документи. От вчора зробили таку ревізію, і хочу відзначити, абсолютно працюють всі договори. Для цього вже є конкретні ідеї. Зокрема, у співпраці із міжнародною громадською організацією «Ланьхва», котра вже впродовж 5 років тісно налагоджує культурно-дослідницькі контакти між Україною та Китаєм. Організація матиме технічне оснащення для дублювання та обробки фільмів як китайського, так і українського виробника. Будемо обробляти матеріали, які в нас є, точніше, на Львівському телебаченні і радіо в фондосховищах, які є деякі в критичних станах. І ми це зробимо, щоб наші діти, внуки побачили це, ми це оцифруємо. Тоді, коли ми пізнаємо за посередництвом кінематографії, за посередництвом обміну культурними речами один у одного, я переконаний, що в нас буде добре майбутнє і в туристичній, і в економічній сфері. Також в планах створення кіновиробництва, зокрема ігрового та документального кіно. Ірина Куненець, Юрій Матьора, новини. Капітан міліції Надія Андрухів, яка постраждала від вибуху біля дільничного пункту ще 14 липня цього року у Львові, повертається в Україну. Жінка проходила лікування в ізраїльських клініках, а вже наступного тижня приїде додому. Після вибуху стан дільничної був важкий, і для збереження життя українським лікарям довелося видалити частину кишківника, селезінку, а також ампутувати ногу. Тоді ж Надію перевезли на лікування в Ізраїль. Вона перебувала в реанімації в тамтешній клініці, перенесла операцію на суглобі ноги у медичному центрі в Тель-Авіві. Загальна вартість лікування інспектора в медичних закладах Ізраїлю становить понад 100 000 доларів США. Надію Андрухів виписали з клініки, однак її лікування ще не завершене. На інформаційних табло, що вказують час, коли прибуде трамвай, часто можна побачити написи «Немає інформації» чи проводяться налаштування системи. Але не на всіх. Чому так? І коли система запрацює повноцінно і всюди, дізнавалася наша Оля Тимуляк. Світлодіодні інформаційні табло вказують точний час прибуття трамваїв на зупинку, на якій розміщені. Ми запитали львів'ян, чи потрібна їм така інформація. Треба. Так, корисні допомагають. Ти можеш одразу підійти і глянути, коли буде трамвай, і воно плюс-мінус відповідає реальності. Дуже часто пишуть, що несправно, налагоджуються, ну, але ці табло потрібні. Для мене вони дуже корисні. Іноді знаєш, скільки треба чекати, чи треба чекати, чи треба йти. Вони інформують людей про рух транспорту. Дозволяє заощаджувати час, раціонально його використовувати. Полегшує
пересування по місту, можна так сказати. Хоча всі трамваї у місті оснащені GPS-трекерами, на сьогодні на інформаційних табло коректно відображається лише прибуття трамваїв маршруту номер 2. Це пов'язано з тим, що у трамваях є два види трекерів, а тому не всі можуть функціонувати у системі центру керування рухом Львів-Автодору. Однак зараз тривають роботи з інтеграції цих двох систем, тобто Львівелектротранс має власну систему диспетчеризації, яка використовує їхні трекери. Для нашої системи потрібна дещо інша інформація, і ми, власне, працюємо над об'єднанням цих двох даних. На сьогодні на трамвайних зупинках міста є 24 інформаційних табло. Вони розташовані вздовж трамвайних маршрутів номер 2 та 6. Ці маршрути обрали не випадково, адже саме вони є найбільш прибутковими. Фахівці сподіваються, що до кінця року їм вдасться налагодити систему і на світлодіодних табло відображатиметься точний час прибуття усіх трамваїв, що проходять через конкретну зупинку. Такі інформаційні світлодіодні табло мають намір встановити вздовж нового трамвайного маршруту, що курсуватиме на Сихів. Однак зараз лише шукають джерела фінансування, тому коли таких табло у Львові побільшає, наразі невідомо. Ольга Тимуляк, Анатолій Лопаченко, новини. А львівські поліцейські взялися за недобросовісних пішоходів. Тих, хто перебігає дорогу в неналежному місці, будуть штрафувати. Так заявили патрульні ще місяць тому. Чи подіяла ця схема на пішоходів, перевірили новини. Ольга Матейчик спостерігала за львів'янами. Переходжу, як хочу, девіз пішоходів. Попри розмітку та світлофори, львів'яни переходять дорогу, як їм заманеться. Не бояться і потрапити під колеса, не бентежать їх і штрафи. Ще місяць тому поліцейські заявили про рейд на недобросовісних пішоходів. Тепер же звітують. Люди стали чемнішими, переходять дорогу за правилами, а тих, кого зловили на гарячому, таки оштрафували. Всього лише 15 протоколів. З'явилось трохи більше порядку, люди більше почали користуватись пішохідними переходами. Наприклад, це є от по вулиці Бандери, це дуже добре видно, тому що там університет, всі знаєте, багато студентів, вони бігають постійно там по дорозі. От зараз за рахунок того, що там постійно є присутні патрулі, то люди все ж таки вже ходять, намагаються студенти, коли поспішають чи бігають через дорогу, але все одно намагаються ходити по пішоходу. Ми вирішили таки перевірити, наскільки пішоходи добросовісні. Точку спостереження вибрали вулицю Підвальну. Центр міста й великий наплив людей. І лише за 10 хвилин помітили з десяток порушників. А чому ви переходите дорогу в неналежному місці? Та я спішу. Щоб ближче я додивлюся на автобус, щоб скоріше поспішити. Не боїтеся потрапити під колеса? В моєму віці вже нічого не страшно. Мені так далеко дуже до світлофору. Скажіть, будь ласка, чому ви переходите дорогу? Я не права, я не права. Я перепрошую. Однак поліцейські зазначають, штрафувати всіх – це практично нереально. Перша проблема – люди не завжди мають при собі документи. Вести людину до райвідділку для встановлення особи неефективно, а складати протоколи на кожного – не вихід. Тому у вирішенні проблеми з пішоходами львівські копи надіються на свідомість тих же пішоходів. Ольга Матейчик, Сергій Медведєв. Новини. А на проспекті Свободи встановлять скляні дорожні ставки, які відділятимуть смугу для громадського транспорту. Замість пластикового делініатора будуть кульки, які світитимуться від фар, машин та вуличного освітлення. Пошкодити їх практично неможливо, запевняють спеціалісти, бо скляні вставки можуть витримати будь-яке навантаження й удари. Такі елементи розмітки облаштують на ділянці від вулиці Гнатюка до Вороного. Зима вже не за горами. Пора готувати сани, точніше автомобіль, на зимову дорогу. Перевзути своє авто потрібно обов'язково, і це знають всі. Але коли потрібно змінювати літні шини на зимові і за якої погоди це варто робити? Відповіді у фахівців запитував Віталій Гамадин. Готувати машину до зими краще поступово, починати цей процес заздалегідь. Хоч погода на дворі швидше весняна, зимою навіть і не пахне, проте Микола каже, на все свій час. Міняє резину вже, аби потім не стояти у черзі. Зазвичай перед першим снігом, відповідно, десь кінець жовтня, початок листопада. У нас погода у Львові міняється дуже мінливо і, відповідно, думаю, ліпше заздалегідь поміняти. Їздити ж на літніх небезпечно, краще потурбуватися про купівлю зимових шин вже зараз –
Якщо маєте комплект з минулого сезону, то це зекономить вам кілька сотень гривень, пояснюють спеціалісти. В середньому комплект зимової резини для водія обійдеться у 2200 гривень. Порівнюючи з минулим роком, вартість шин зросла на 25%. Взуття для авто подорожчало, ось сам процес заміни залишився незмінним. Загалом на СТО в день можуть перезути зо 5 десятків автомобілів. На станції шиномонтажу кажуть, як тільки температура повітря знизиться до нуля, потягнуться вервички автомобілів. Орієнтовно заміна шин одного автомобіля займає 15-20 хвилин, так орієнтовно. Коли буде перший сніг і почнуться морози, тобто температура впаде нижче нуля, резина втрачає літні свої характеристики, відповідно починається наплив. Перевзуватися у зимові шини цьогоріч рекомендують раніше, ніж випаде перший сніг. Бо ранні морози, як обіцяють синоптики, випробують авто в ожеледиці. З 14 листопада очікується хмарна погода з опадами переважно у вигляді дощу. Подекуди мокрий сніг можна буде спостерігати ввечері 14 та в день 15 числа. Від'ємні значення температури, ймовірні, 15 числа вночі. З тим буде пов'язано на окремих ділянках доріг ожеледиться. Купувати правильні шини, міняти їх вчасно вкрай важливо. Це дасть не тільки комфорт при їзді, але й забезпечить життєво важливим гарантом – безпекою на дорозі. Адже статистика нещасних випадків в Україні, що відбувалась під час ДТП, невтішна. Віталій Гамадин, Анатолій Лопаченко. Новини. Культурне життя в деяких населених пунктах живріє. Якщо молодь вечорами організовує дискотеки, то старше покоління не має ні місця, ні можливості згадати молоді роки. А тепер через прийдешню децентралізацію працівники культури у селищах і селах побоюються, що їхні ряди порідіють. І в селах, які об'єднаються, не буде дозвілля взагалі. Чи мають підстави підозри? Далі. Це народний дім селища міського типу Новий Яричів Кам'янко-Бузького району. Масові заходи, за словами працівників культури, відбуваються на усі державні та великі релігійні свята. А утримується будівля за рахунок місцевого бюджету та із власних спецкоштів. Художній керівник Ольга Пилипюк працює у цьому народному домі близько 30 років. І стільки ж часу у селі під її керівництвом займаються кілька гуртків самодіяльності. Зразковий духовий оркестр народного дому, хоровий колектив. Є народний самодіяльний театр народного дому, дует бандуристок. Займаються і діти, різні вікові категорії. Хоча стан народного дому бажав би кращого, але тут є зали для репетицій, сцена для виступів та місце для глядачів. А це вже Брюховичі, які розташовані всього за кілька кілометрів від Львова. Нещодавно у місцевій бібліотеці зробили ремонт фасаду та взялися за будинок просвіти. Років з 10 не функціонував цей народний дім, і стільки ж часу для колективів самодіяльності не було місця. Збори для села організовували у бібліотеці, на дворі або ж орендували приміщення у вищому навчальному закладі. Будинок просвіти на сьогоднішній день на етапі ремонту. От проходить етап реконструкції, фінансування також виділені кошти, 3 мільйони 200 гривень був розіграний тендер, прийшла фірма, яка погодилась на суму 2 мільйони 600 тисяч, але фінансування стосовно курсу долара і всіх інфляцій буде збільшене приблизно на 600 тисяч гривень. Років 10 будинку Народного дому в Бріховичах не було, але я думаю, що весною він буде функціонувати. Загалом в області діє майже 1400 так званих клубів, трохи більше бібліотек. Чи вони усі залишаться, залежатиме від того, скільки коштів виділять на їх фінансування наступного року, а ще від того, наскільки вони будуть доцільні. Ірина Качмарик, Сергій Медведєв, новини. Нагороджували преміями. У будинку вчених відбулися урочистості з нагоди Всесвітнього дня науки. Працівникам установ Академії наук України та вищих навчальних закладів вручили премії. Аби відзначити талановитих науковців, з обласного бюджету виділили 1 мільйон гривень. Премії отримали 20 відомих та знаних фахівців за вагомі досягнення в галузі природничих, технічних, гуманітарних і соціально-економічних наук. І 88 молодих талановитих вчених для проведення наукових досліджень. Такі заходи відбуваються вже 15-й рік поспіль. Це є добра допомога нашим науковцям, особливо молодим, для проведення їхніх досліджень. І ті дослідження в основному направлені на розв'язання практичних проблем для регіону, для західного регіону, зокрема для Львова. Ми дуже часто говоримо добрі речі про лікарів, про вчителів, про токарів, слюсарів, але, на превеликий жаль, нам дуже часто не вистачає добрих справ про вчених. А саме ці люди рухають вперед суспільство, саме завдяки цим людям Україна, Львівщина відома у всьому світі.
на цьому у мене все. 242-09-27 – це номер телефону гарячої лінії новин. Більше інформації на інтернет-порталі львів.тв. Далі новини спорту, а підсумок тижня – завтра о 20:30. Я ж з вами прощаюся. Затишних вам вихідних. Час спортивних новин на ТРК «Львів». Вітаю вас! Перемогли усіх суперників. Ватерполісти львівського «Динамо» 100% показником закінчують виступи у першому турі чемпіонату України, який з 10 по 13 листопада проходив у Дніпродзержинську. У двох заключних поєдинках підопічні Ігоря Зінкевича розгромили своїх суперників. Вчора динамівці перемогли команду Одеси 12-4. А сьогодні були сильнішими за харківський ХПІ 15-8. Відтак, після стартового туру з 15 очками очолили турнірну таблицю. Головна шахова подія року. До підготовки матчу за звання чемпіонки світу між Марією Музичук та китаянкою Хоу Іфань залучені усі ланки державної, обласної та міської влади. У стінах Львівської облдержадміністрації відбулася робоча нарада за участю голови ЛОДА Олега Синютки та міністра молоді і спорту України Ігора Жданова. На нараді торкнулися питання місця проведення шахового турніру. Розглянули також організаційні і найголовніше – фінансові аспекти. Всього бюджет складає приблизно 600 тисяч євро. Це витрати на організацію, харчування, транспортні витрати, медичне, культурна ця програма і так далі. А от приблизно 400 євро, верніше, тих залишилось 300 тисяч євро, які ще не профінансовані, бо 100 тисяч вже профінансовані. Це приблизно витрати, які потрібно набрати треба від спонсорів. Визначили кращих. У басейні спорткомплексу «Динамо» завершився чемпіонат Львівщини з плавання серед юнаків. Більше 80 спортсменів з області приїхали до нашого міста, аби позмагатися за призові місця. Та цього разу потрапити на змагання було не так просто. Адже охочі взяти участь у першості мали виконати третій розряд. Деталі знає Марія Шпира. З кожним роком популяризація плавання у нашій області зростає і стає все більше охочих займатися цим видом спорту. Відновлюються, відкриваються нові басейни. Так, Федерація плавання Львівщини намагається створити всі необхідні умови для того, аби кожен міг навчатись плавати. З кожним роком Львівщина має все більше можливості проведення різноманітних змагань з плавання в тій здоровій конкуренції. І вже, як говорять спортсмени, вистрілюють якісь гарні, гарна перспективна молодь, якою цікавляться вже і столичні клуби, і щорічно Федерація плавання показує на загальноукраїнському рівні з кожним роком все кращі результати. Я думаю, якраз зараз з'явилась можливість через це, що багато відновлено вже, відновлюємо і басейни, і в школах, і яка вже є більше можливість дітей і взагалі вчитись плавання, вчитись плавати, і ті, які вже отримують, здобувають якісь результати, яким це подобається, продовжують вже в спортивних секціях. Протягом двох днів кращі представники шкіл Львова, Дрогобича, Миколаєва, Трускавця та Червонограду демонстрували свої найкращі здібності. Програма для учасників була насиченою. У нас багато саме видів дистанції. У нас рахується практично 36 видів. Сьогодні будуть приймати участь 16 видів. Це 50 кроль, вільний стиль. 200, 400, саме. Ну, тут програма розкидана на два дні. Так що і досить таки, так, в зв'язку з тим, що дуже багато учасників, змагання будуть трошки такі затяжні. Брати Юліан та Денис Жеребецькі займаються плаванням вже 8 років. Часто спарингують між собою і мріють про золоті медалі на Олімпіаді та Чемпіонаті світу. Стежать за виступами відомих плавців на всесвітніх змаганнях і мають своїх кумирів. Майк Палас, він найкращий, він чемпіон світу з плавання, поставив дуже багато рекордів. Райан Лохті, Ян Торп, вони всі поставили рекорди світу, але є багато, хто їх заміняє. За підсумками першого дня змагань, кращі результати показали ДЮ США номер 9 та ДЮ США імені Котенка, а також плавці з Червонограду. Це були всі спортивні новини на сьогодні. Детальніше про це та інше дивіться вже завтра в програмі «Спортпанорама» о 18:00 та у понеділок у спортивному огляді «ПАС» о 18:45. Я ж з вами прощаюся. З понеділка зустрічайте мою колегу Софію Войцехівську. Гарного вам вечора!